Доброго дня. Ми продовжуємо серію передсезонних інтерв'ю з гравцями баскетбольного клубу «Прометей». На цей раз поспілкуватися з нами погодився добре знайомий українським вболівальникам виконавець, який вже третій сезон поспіль залишається разом із командою. Це Олександр Липовий. Пане Олександре, раді вітати вас. Як справи, як почуваєтеся? Так, доброго дня. Все добре. Завершив тренування сьогодні. Вчора у нас був медогляд. Облаштовуюсь на новому місці в Ризі. Розкажіть трохи про це, про умови в Ризі, де ви мешкаєте. Наскільки комфортно вам зараз там? Так, все добре. Зараз гарна погода за вікном. У мене команда предоставила мені гарну квартиру. Гарні умови для тренування, тому все добре. Сезон 22-23, ви вкотре у складі «Прометея» знову будете захищати кольори українського клубу. Чи зраділи ви такі можливості? Опишіть, будь ласка, відчуття в той момент, коли отримали пропозицію продовжити кар'єру саме в команді Гінзбурга. Так, я вже, можна сказати, став частиною цього клубу, тому що два роки провів за «Прометей». Один раз ми виграли чемпіонат України. І в другому сезоні, а вже ж ми не закінчили те, що почали в минулому сезоні, але ми дійшли, я вважаю, що далеко у Лізі чемпіонів, і також ми без поразки йшли в чемпіонаті України. Я тоді на момент, коли отримав пропозицію від «Прометея», я тоді був у Німеччині ще, але це було якось ще не гарантовано, що «Прометей» буде 100%. І десь через місяць мені вже агент зателефонував і сказав, що ось «Прометей» хоче тебе бачити в команді, Нена тебе хоче бачити в команді. І я погодився і відразу поговорив з Неною, і поговорив з власником клубу, з Володимиром Михайловичем. Ми все вирішили, і я уклав угоду з клубом. Зрозуміло. Ви завершували минулий сезон, як казали, разом з одним з найсильніших клубів німецької Бундесліги, грали у складі Бонтелеком і спромоглися завоювати місце в основній ротації команди при цьому. Бонтелеком тоді у дійсно напруженій боротьбі поступився в півфінальній серії Баварії 2-3. І таким чином завершився сезон для вашого німецького колективу. Поділіться, будь ласка, деталями того періоду вашого життя, наскільки важко було адаптуватися до баскетболу в Німеччині. Так, для мене це був гарний досвід, тому що німецький чемпіонат дуже сильний чемпіонат. В ньому грають дві команди Євроліги, команда Єврокубка і команда Люденсбург, якого ми грали у груповому етапі Лізі чемпіонів. Вона зайняла третє місце у Лізі чемпіонів. Також команда є із FIBA Cup, і тому це дуже конкурентно здібний чемпіонат. Всі команди, можна сказати, рівні, і ми йшли на першому-другому місці в чемпіонаті, але вже ж ми поступилися в півфіналі досвідчені і з великим бюджетом команди Євроліги Баварії. Для мене це був гарний досвід, тому що це був класний чемпіонат і дуже гарна підтримка була в команді, і на трибунах були повні зали, 6 тисяч на кожну гру приходили вболівати глядачі, і це була класна атмосфера. Як вони любили робити це шоу у Німеччині. Ми виключали світло перед матчем, додавали вогню, і це було дуже яскраво і дуже гарний досвід. Олександре, тоді в четвертому матчі серії з Баварією ви зазнали травми, неприємний, м'яко кажучи, момент для будь-якого гравця, тим паче для вас, для Олександра Липового, на якого розраховували ще й в національній команді. Як проходить процес відновлення? Як ваш гомілкостоп? Чи вдається вже більш-менш інтенсивно тренуватися? Так, наразі я почуваю себе добре. Коли я приїхав у Рігу, в мене було МРТ, що показало, що мій гомілкостоп почувається добре, і мої зв'язки мої зарубцювалися, і я відновився добре, і вже буду приступати з понеділка вже у 100% формі до тренувань. Через цю травму ви, на жаль, не зіграєте на своєму рекордному п'ятому Євробаскеті, який міг стати рекордним. Чи сильно ви засмутилися через цю ситуацію?
А вже ж, тому що я готувався до цього Євробаскету і грав усі кваліфікаційні матчі за збірну. 2 роки ми готувалися до цього Євробаскету, вийшли з першого місця. І так трапилося, що я травмував гомілкостоп і не зможу допомогти збірні на Євробаскеті. Але я не засмучусь, тому що я добре підготуюсь до сезону, тому для мене це дуже важливо. Але я вважаю, що в майбутньому все ж я зможу зіграти на своєму 5-му Євробаскеті. Давайте повернемося до справ про Метея. Як ви, по-перше, відреагували? Ви трошки вже про це розповіли, втім, хотілося б більш детально про те, що команда знов повертається до обойми, буде грати у великий баскетбол в цьому сезоні під час повномасштабної війни на території України. Як ви можете оцінити нинішній оновлений вже склад команди? Чи можете порівняти ростер Прометея в минулому сезоні 21-22 і потенціал команди, яка розпочне грати в році нинішньому? Ну, якщо порівняти, то я вважаю, що у нас і в минулому сезоні була конкурентоздібна команда, і в цьому сезоні вона буде ще сильнішою, тому що додавались нові легіонери і нові українські гравці. Я вважаю, що у нас зараз на даному етапі 6 збірників. Я травмувався, Слава Петрову, я не знаю, з яких причин не визвали до збірної. І гарні легіонери, які запросив Нено, які грають теж в національних командах, і нігерієць, і Клавель, який грає за Порто-Ріко, і Болвін, який грає за Чеську Республіку. Я вважаю, що у нас дуже гарна команда, і гарний тренер, тому все в наших руках. Слухайте, Балвін 2,17 за вишки, якщо не помиляюсь. Так, він схожий на гравця, який у нас був той рік. Це Міро Білан. Я вважаю, що по стилю гри він схожий. Тобто це оновлений Міро Білан? Так, і є ще оновлений Шон Евенс, молодший і швидший. Ну, тобто можна сказати, що потенційно рівень Прометея може стати ще на щобельніше. Я сподіваюся. Зрозуміло. Прометей гратиме одразу в 2 нових для себе турнірах. Це Єврокубок, Єврокап і Латвійська Естонська ліга. Єврокубок вважається більш потужнішим турніром за Лігу чемпіонів, де ви виступали минулоріч. Які ваші очікування від участі саме в Єврокубку? Ну, як уже сказав Слава Петров, це буде гарантовані 18 матчів у чемпіонаті. Я вже виступав у Єврокубку, і я виступав за грецький Прометеїс, і тоді ми дійшли до четвертьфіналу. Я вважаю, що це дуже гарний турнір, який дозволить нам ще раз заявити про українські клуби в Європі. Я вважаю, що минулого року ми не завершили ту справу, яку повинні були. Я вважаю, що цього року ми повинні дійти якомога вище, вийти в плей-офф і дійти якомога вище далі. Багато хто з ваших партнерів казали, що Єврокубок – це такий прямий шлях відкриті дверцята, відкрите віконце до Євроліги. І зрозуміло, що кожному професійному гравцю хочеться грати у таких найсильніших турнірах. Скажіть, чи реально у роздягальні можливо? Можливо, коли ви закриваєте двері своєї кімнати? Чи реально ви сподіваєтесь грати в Євролізі? Чи зможе Прометей цього року потенційно, знову ж таки, пробитися до найсильнішого європейського турніру? Я вважаю, що мрія кожного професійного гравця – це виступ у Євролізі. І виступати в Євролізі – то буде за Прометей чи за якусь іншу команду. Але я вважаю, що в нас є великий шанс, тому що після плей-оффу ти такий турнір, що ти можеш виграти одну гру, вийти вже четвертьфінал, потім полуфінал і далі в фінал. Все буде тільки залежить від нас. Олександре, давайте поговоримо трошечки про Латвійсько-Естонську лігу, адже у цих змаганнях також вам разом з командою доведеться виступати. Чи можете ви оцінити рівень цього турніру, те, що вам, можливо, вже зрозуміло зараз? У якому статусі ви можете уявити Прометей? Дехто з ваших колег по команді кажуть, що сьогоднішній склад може претендувати на боротьбу за чемпіонство взагалі. Чи згодні ви з цим? А вже ж я згоден, тому що я так вважаю, що ця ліга
А вже ж вона сильна, а вже ж багато клубів грає в ній. Але я вважаю, що в нас є великі шанси здобути перемогу. І я не знаю, як цей турнір грає, він кубок Латвійсько-Естонської ліги чи ні. Але я вважаю, що якщо так, то ми можемо взяти кубок і чемпіонат. Так багато команд, у нас може бути складний графік з усіма цими перельотами. Але у нас 12 конкурентно здібних гравців, які можуть дати якусь таку силу чи енергію у кожній грі. У Ризі ви матчі міжнародного турніру Єврокубку будете грати на арені Рига. Велика зала, там потенційно може бути дуже багато вболівальників. І ось на Євробаскеті 2015 у вас такий досвід був виступу саме на цій арені. Чи встигли ви вже познайомитися з арена Рига у 2022-му, чи ще не бачите? Ні, я бачив її, але не був я на ній ще, ми не тренувались там. Але я пам'ятаю 2015 рік, яка там була дуже класна атмосфера, коли був повний зал, ми грали проти Латвії, проти Літви, то була класна атмосфера. Я вважаю, коли ми будемо грати матчі Єврокубку, і дуже багато наших українців, які приїхали сюди в Ригу, і якщо вони будуть приходити і давати нам теж таку атмосферу, то я думаю, що перемоги будуть за перемогами. Ми також віримо в те, що наші українські вболівальники зможуть дати вам ту енергію, яка дозволить вам перемагати. Наша команда національна вчора зіграла матч з Фінляндією. Чи дивилися ви? Так, дивився. Що можете сказати взагалі про той баскетбол, який показала команда Айнар Сабагацькіс? Ну, мені подобається, як вони грають, але ж я слідкую більш за своїми однокрутниками, і мені подобається гра Санона, і Сидорова, і Лукашова. Ткаченко добре грає і на третій, і на четвертій позиції. Я слідкую за ними і вболіваю за них. Я бажаю їм тільки удачі, і буду дивитися, і прийду на гру болівати проти Італії, яка буде 24 серпня. Я всіх запрошую. Хто в Ризі, приходьте та підтримайте нашу збірну. Олександре, Фінляндії програли трошечки, буквально, там декілька очок. Скажіть, будь ласка, цікаво дізнатися, коли ви дивитесь баскетбол з добре знайомими вам партнерами, вашими колегами-баскетболістами української національної команди, коли вони десь поступають, чи є у вас таке відчуття, що якби я був на майданчику, то ці очки були б моїми і ми б змогли перемогти? А вже ж, коли ти дивишся, в тебе є ігровий азарт, і ти бачиш себе у грі, і ти хочеш грати. А вже ж, як ви сказали, якщо б я там був, я б зробив десь по-іншому і щось таке, але це я ж не там, я на майданчику, я дивлюся як вболівальник, але, можна сказати, з професіональної сторони. Чи відомий план підготовки Прометея наразі, що кажуть тренери, команда не вся одразу може зібратися, наскільки нам відомо, коли розпочинаєте ви тренування індивідуальні і коли вже зможете долучитися до групових тренувань разом з усією командою? Ну, я і Слава Петро, ми приїхали чуть раніше адаптуватися і влаштуватися у Ризі. Ми вже провели три тренування з тренером по фізпідготовці, з литовцем Мантасом. Завтра у нас вихідний, потім у нас баскетбольне тренування буде з асистентом тренером, його теж звати Мантас. І після цього у понеділок приїжджають вже гравці-легіонери. І зі вторка ми вже будемо починати тренуватися у неповному складі, але ті гравці, які прибудуть. Ми говорили про це з Вячеславом Петровим, з вашим товаришем, про те, що він зовсім не переймається тим фактом, що команда розпочне передсезонний збір не у повному складі. Каже, це проблема тренерів, наша задача працювати. А як вважаєте ви, те, що часу буде трохи менше на підготовку усім разом, може яким чином вплинути на подальші дії команди, подальший її стан?
Я вважаю, що всі гравці професіонали, і це не проблема тренерів, а це такий розклад наших на збірних, можна так сказати. Тому, а вже ж всі професіонали, всі приїжджають у гарній формі. Але це не буде проблемою, у нас буде досить часу, щоб підготуватися до офіційних ігор. Знову ж таки, повернемось трошечки до В'ячеслава Петрова. Він поділився трошечки деталями вашої спільної відпустки. Вашої відпустки у Швейцарії. Розкажіть трохи про це і ви. Де були, окрім Швейцарії, чи лише у Швейцарії зустрілися з Петровим і все? Як відпочили? Чи набралися сил? Так, після сезону я поїхав з жінкою. Ми були у Греції, потім у Іспанії, а потім ми приїхали у гості до Петрових. Коли Слава був у збірні, ми приїхали до його жінки. І моя жінка, ми провели гарний час у Франції, а потім я запропонував Славі приїхати до Швейцарії. Так, були часи, коли ми відпочивали, але ми старалися тренуватись і готуватися до сезону. Я можу сказати, що кожен день ми виділяли фізичні підготовці і готувалися до сезону. У Ризі багато наших співвітчизників і взагалі в Латвії. Чи зустрічали, можливо, ви когось на вулицях? Яка атмосфера там? Тому що відомо, що у цій країні також багато проживає і росіян. Яке відношення у вас до цієї ситуації? Ну, Рига, я можу сказати, це справжній український прапор, тому що він на кожному шляху, де не повернеш голову, український прапор. Так, іноді ти зустрічаєш російськомовних, але ти не знаєш, чи то руський, чи то латвієць, і не знаєш, як реагувати. Я завжди пробую спілкуватися з жінкою, якщо йду по вулиці, спілкуватися українською мовою, тому мене це не чіпляє, чи хтось там поверне голову, що це українці, і чи щось таке, але а вже ж я негативно ставлюсь до руських, і зараз всієї цієї ситуації у нас в країні, і я не переношу на подих росіян, можу так сказати. Якщо коректно, чи могли ви поділитися інформацією, як ця війна, її початок вплинули на вас, на вашу родину, як вони почуваються, тому що знаємо ми, що ви родом з міста, яке постійно підпадає під ворожі атаки. Так, я саме з Харкова, і моя сім'я була на той час теж в Харкові. Я був тоді з дружиною в Іспанії, і коли прокинулися, взяв телефон у руки, побачив багато повідомлень від брата, від мами, і я відразу ж набрав їх, і ми поговорили, і вони мені розповіли, як все трапилося, що о 5 годині ранку почались вибухи, і моя мама, вона живе неподалік від мого брата, але вона прийшла в його квартиру, і вони тоді були разом. Для мене це було найголовніше, щоб вони були разом. Після десь 2-3 неділь я їх перевіз у Дніпро, на квартиру, яку мені виділяв клуб «Прометей», а після цього я їх перевіз у Київ. Зраділи вони, що ви зможете продовжувати грати в «Прометеї»? Так, мій брат, він теж колишній баскетболіст, і він мене привів на баскетбол, і він завжди слідкує, і можу сказати, що це мій найголовніший мій фанат. Жінка і моя жінка, і мій брат – це найголовніші мої фанати, і моя мама вже ж. І вони зраділи цьому, і я сподіваюся, що моя мама, вона зможе приїздити до мене в Ригу і прийти на арену Риги, пополювати за мене. Нехай буде так. Олександр, я пропоную вам наостанок запросити не лише мам, можливо, і інших вболівальників, Прометея, традиційне звернення до фанатів. Будь ласка. А вже ж цей складний час хочу побажати всім здоров'я і миру. Хочу сказати, що слідкуйте за баскетболом і приходьте на матчі у Ригу, якщо ви знаходитесь у Ризі, підтримайте нас на той стороні екрану, дивіться наші матчі. Ще хочу сказати, що дуже хочеться додому,
хочеться грати у рідній Україні, але на зараз це не так можливо. Але я вважаю, що ми вирішили і поступили правильно, що клуб не закрився і продовжує свою історію. Хочу сказати, що і велике спасибі це ЗСУ, і ми повинні допомагати, хто чим може, один одному, і я вважаю, що ми тільки разом можемо побороти цього ворога. Слава ЗСУ, слава Україні, і все буде добре. Дуже дякую. Друзі, дякуємо і вам, що залишаєтесь з нами. Сьогодні на зв'язку був Олександр Липовий. Далі буде. Слідкуйте за новинами. На все добре. До побачення. Бережіть себе. Все буде Україна.